Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського новини. І про найважливіші події дня розкажемо вже за мить. У студії працює Наталія Болдинська. 398-й день повномасштабної війни розпочався з чергової нічної атаки росіян. Вночі для завдання авіаударів противник задіяв 15 ударних БПЛА типу «Шахет». 14 з них знищили наші захисники. Всі іранські дрони збили над Київщиною, але їхні уламки поцілили по нежитловій забудові у Святошинському районі столиці, через що зруйнувались будівельні конструкції на площі 200 квадратних метрів, які охопило полум'я. Збили чужий безпілотник і над Чернігівщиною. Також росіяни обстріляли Новгород-Сіверський район, пошкодили вежу мобільного зв'язку. На Донеччині протягом понеділка поранення отримали 33 людини, загинуло двоє осіб в Слов'янську. Після вчорашнього ракетного удару по цьому місту там зруйновані адміністративні та офісні будівлі, пошкоджені 5 багатоповерхівок та приватні оселі. Також ракетами накрили ввечері Краматорськ. Дісталося дитсадку, школі та будівлі підприємства. 7 разів під артобстріл потрапило Курахове, де поцілили в держпідприємство. Також гучно було в Часовоярській та Солодарській громадах, а по Зарічному вдарили 2 ворожих дрони «Камікадзе». На Харківщині під вогнем опинилися Богодухівський, Харківський, Куп'янський та Ізюмський райони. Зокрема, потерпали Тимофіївка, Красне, Дворічна, Западне, Куп'янськ та інші. По селу Угурів-Козачок вдарили з гелікоптерів, пошкодили житлові будинки і господарчі споруди. З мінометів гатили по Першотравневому, поцілили по приватному домоволодінню. А вже вдень загарбники накрили ракетами С-300 житловий сектор в Богодухові. Через приліт контузію отримав 73-річний чоловік. Пошкоджені у селі та дитсадок. В Куп'янську на невідомому вибуховому пристрої підірвався 50-річний цивільний, який помер від поранень. Тому на Харківщині щоденно триває розмінування території. Минулої доби піротехніки знищили ще 91 боєприпас. Командувачі оперативних напрямків доповіли фактичну ситуацію. Генерал Сирський, генерал Тарнавський, вони тут були особисто. Ті, хто очолює оборону на Донеччині у найбільш гарячих напрямках, говорили на ставці загальну ситуацію в прифронтових районах, укріплення і захист наших рубежів по усій протяжності фронту від Херсонщини до Харківщини. Кожен командувач розуміє, що ворог повинен відповідати за кожен удар по наших містах і селах, по наших людях. Більше 130 прильотів нарахували і на Сумщині. Білопільську громаду атакували з мінометів і гранатометів. Під цей обстріл потрапила жінка, яка перебувала в автівці. Потерпілу ушпиталили. Також по Білопіллю на ранок завдали удар керованою авіабомбою, внаслідок чого є одна травмована людина. Сталася пожежа і зруйновано приватні будинки, багатоповерхівки та газопровід. Потерпали також Ісманська, Шалигинська, Краснопільська, Серединобудська та Великописарівська ОТГ. 5 людей постраждали від обстрілів росіяни на Херсонщині. Окупанти накривали область 60 разів, випустили 316 снарядів з мінометів, артилерії, танків, безпілотників, авіації. Вдарили ще й ракетами. Дісталося Херсону, де пошкодили освітній заклад, приватні багатоквартирні будинки, лікарню, що знаходиться в Дніпровському районі міста. Руйнувань зазнав головний корпус медзакладу. Вибило майже всі вікна і понищено систему опалення. В Запорізькій області під ворожним вогнем знову знаходяться Гуляйполе, Малатокмачка, Чарівне, Ольгівське, Кам'янське, Червоне та інші, всього 14 населених пунктів. Поліцейські зареєстрували 16 повідомлень про руйнування осель та об'єктів інфраструктури. Генштаб Сил оборони України звітує, за минулу добу наші захисники та захисниці знищили ще 570 ворожих солдатів, 19 безпілотників, з яких 18 шахедів, 15 гармат, 13 бойових броньованих машин, 9 одиниць автомобільної техніки, 7 танків, 2 системи залпового вогню. Військове командування противника продовжує самовбивчі штурми позицій ЗСУ в напрямку Лиману, Бахмуту, Авдіївки та Мар'їнки. За добу ворог здійснив 62 атаки. На окупованій частині Запоріжжя завдяки професійним діям українських воїнів поменшало ворогів поблизу пологів
та Васильівки. Біля Токмаку демілітаризували склад з боєприпасами рашистів. На лівобережній частині Херсонщини біля Олешек наші також денацифікували загарбників. А в районі Каховки та Нової Збур'ївки в результаті успішних відпрацювань поменшало бронетехніки, артилерії та БК до неї. На Донбасі в районі Волновахи ЗСУ теж демілітаризували бронетехніку. Особовий склад ворога. Біля Авдіївки мінуснули групу непроханих гостей, а біля Соледару на один склад з боєприпасами також стало менше. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу окупантів, а також один по зенітно-ракетному комплексу. Також протягом минулої доби наші воїни збили 5 ворожих розвідувальних БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили 3 пункти управління, а також райони зосередження живої сили противника, артилерійських підрозділ та вогневі позиції, склад боєприпасів, склад пально-мастильних матеріалів та ще 2 важливих цілі окупантів. За 398 днів, допоки триває демілітаризація військової сили окупантів, ординці вже втратили 305 літаків, 291 гелікоптер, понад 2 тисячі безпілотників, 277 засобів ППО, понад 3,5 тисячі танків, майже 7 тисяч бойових броньованих машин, понад 2,5 тисячі гармат, 525 РСЗВ, більше 5,5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 911 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також понад 171 тисячу людей особового складу. Влучили у приватне підприємство. В ніч на 28 березня росіяни дронами атакували Дніпропетровську область. Під прицілом ворога цього разу опинився обласний центр. Через удар шахедами на одному з підприємств Дніпра виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив площу в 4 тисячі квадратних метрів. Рятувальники кілька годин поспіль приборкували полум'я. В результаті ніхто з людей не постраждав. Крім того, військові з повітряного командування «Схід» над нашим регіоном збили ще 2 безпілотники. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину дронами. 2 безпілотники знищили наші військові з повітряного командування «Схід», але один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі 4 тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Крім обласного центру, під вогнем окупантів протягом минулої доби опинився і Нікопольський район. Теж дронами з території тимчасово окупованої Запорізької області ворог атакував Нікополь та Марганецьку громаду. В останній поранення отримав 51-річний чоловік. Його доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкодження через атаку рашистів зазнали приватний будинок, освітній заклад та автомобіль. Артилерійських обстрілів протягом ночі не зафіксовано. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула без надзвичайних ситуацій. Вся інфраструктура регіону працює в штатному режимі в умовах воєнного часу. З 2 тривожними сиренами пережив цю ніч Кривий Ріг. Попри ворожі атаки в різних регіонах, в нашому місті минулося без обстрілів і на ранок вівторка зберіглася така ж ситуація. Комунальні підприємства, медична сфера, соціальні установи та критична інфраструктура продовжують безперебійно працювати. У Кривому Розі триває і ремонт водопровідних мереж, доріг та проводяться інші роботи з благоустрою. Також вже триває підготовка до наступного опалювального сезону, зокрема здійснюють додаткову ізоляцію тепломереж. Крім цього, в місті продовжують функціонувати спортивні школи та інші заклади, де є укриття, а наші спортсмени виборюють для міста нові медалі. На відкритому чемпіонаті України з кульової стрільби за Кривий Ріг дуетом виступали Віліна Бевс та Максим Гімон. Наші спортсмени, які починали кар'єру у Криворізькій ЮСША номер 7, завоювали срібл нагороду. А на Кубку України з рукопашного бою золото виборов вихованець ЮСША номер 2 Сергій Волоха. А вихованці школи єдиноборств «Рукопашник» Даніїл Корінь і Катерина Кропачева посіла призові 3 місця. Вітаю наших спортсменів з успіхом та бажаю нових перемог. Також в Раді оборони Кривого Рогу повідомляють про можливість з 1 вересня відновлення занять в закладах освіти, але за умови, якщо дозволятиме
Безпекова ситуація і наявність бомбосховищ. Наразі місто займається підготовкою таких укриттів. Велика робота триває і на іншому напрямку, в допомозі нашим захисникам. Військовим передали ще 5 квадрокоптерів, 2 БПЛА, зо 20 планшетів, 32 блоки безперебійного живлення та інші необхідні воїнам речі. Готують підкорювати нові вершини. Вже майже місяць у Кривому Розі працює палац водних видів спорту ДЮСШ номер 1. Відвідати його можуть не тільки вихованці спортшкіл, а й містяни, придбавши абонемент для занять з плавання. Але найголовніше, в найбільшому басейні в місті тепер щоденно тренуються плавці спортшколи. Для безпеки всіх учасників занять місто обладнало поруч і бомбосховище. Тож як юні спортсмени готуються до змагань, зокрема і всеукраїнських, бачили наші кореспонденти. Від 2 березня тепер гамір на стінах цього палацу водних видів спорту. Після майже річної перерви басейн відкрили для тренувань плавців ДЮСШ номер 1. Аби напрацьовувати техніку, вже в рідних стінах із Польщі повернувся вихованець цієї спортшколи Іван. Плаванням хлопець займається з 2014 року. Здобував медалі на різних змаганнях та має перший дорослий розряд. В майбутньому мріє стати тренером, але зараз на меті підкорення нових вершин. Займався плаванням вже 8 років і не збираюсь не закінчувати і буду продовжувати виконувати свої цілі. В 50-метровому басейні нам набагато краще займатися. То взагалі всі раді, що ми займаємося тут уже. По-перше, тут, як сказати, рідний басейн. Та і тут, ну, як кажуть, що вода легка. Ну і самі бортики теж. Ну, за спеціальними такими штуками. На відділенні водних видів спорту в ДЮСШ номер 1 на сьогодні 128 плавців. Їхньою підготовкою займаються 8 кваліфікованих тренерів. Заняття проходять згідно розкладу. Спортсмени першого розряду, КМС та вже майстри спорту відвідують басейн двічі на день. Менші плавці поки що ходять один раз. До підготовки в спортшколі підходять комплексно. Заняття складаються із тренувань в залі, на сучасних тренажерах та потім, власне, в басейні. Але передусім це безпека дітей. Тож тут підготували укриття, що розташоване поряд та облаштоване усім необхідним і може розмістити одночасно 175 чоловік. Довго читали і дочиталися. Всі діти задоволені і батьки теж. Тренери ще більше задоволені. Ми зараз тривалий час готувалися і в онлайн режимі. Це дуже недобре для плавців. Тоді були в других басейнах, там, де нам дуже мало було місця, води, у нас дуже велика кафедра відділення плавання, багато тренерів, багато груп. І тому нам давали такий час, де незручно було, багато дітей не встигали на заняття. На змаганнях різного рівня плавці ДЮСШ номер 1 часто займають перші місця, тож така комфортна база для їхнього тренування була вкрай необхідна. Раніше місто відновило роботу 25-метрового басейну спортшколі номер 10, тож зараз, навіть попри військовий час, ДЮСШ Кривого Рогу продовжують працювати, зрощувати нові таланти та підтримувати спортсменів, які займають найвищі п'єдестали, виводячи Кривий Ріг на високий спортивний рівень з-поміж інших міст. Можу сказати, що наш єдиний комунальний, один з найкращих в Україні 50-метрових басейнів, добре працює. Займаються до 200, там трохи менше, діток, безкоштовно. Це перша ДЮСШ і друга ДЮСШ СНПГОК, бо у них немає сховища. Також люди можуть сюди ходити по абонементу. Будь ласка, звертайтесь, беріть абонементи. Вода дуже хороша, басейн дуже хороший. І ми будемо завжди всім займатися. Зараз плавці готуються до цілої низки змагань. 31 березня пройде відкрита першість ДЮСШ номер 1. З 7 по 8 квітня – міський турнір. 20 квітня – чемпіонат області, де відбудеться відбір на чемпіонат України. А вже 2 травня спортсмени покажуть себе у праві потрапити на міжнародні змагання. Вікторія Пінчук, Берестерехтій, перший міський.
Доступно та якісно зелене світло у центрі Віза. Після майже річної перерви в головному офісі центру надання адмінпослуг Кривого Рогу поновили роботу сервіси з обміну посвідчення водія та реєстрації транспортних засобів. Скористатися ними можна за додаткову плату, але без необхідності відвідувати сервісні центри МВС. Без складання іспитів обміняти права на керування транспортом можна у зв'язку зі змінами персональних даних, втрати або викрадення документу. Послуга доступна не лише для криворіжців, а й для гостей міста, в тому числі громадян інших країн. На час дії воєнного стану до пакету документів додавати медичну довідку немає потреби. Готові документи можливо отримати протягом однієї доби за умови попереднього запису, який наразі є обов'язковим. Як повідомляється, від початку роботи сервіс «Зелене світло» надав вже більше 500 послуг. Останнім часом на гарячу лінію дуже багато надходить дзвінків саме з приводу запису на прийом. Тому ми рекомендуємо і пропонуємо, що є ще альтернативні варіанти запису на прийом. Це через наш веб-портал або через мобільний застосунок. Так як обладнання в нас лише одне і знаходиться воно в головному офісі, тому тільки тут можна записатися на прийом. Родинний набір продуктів у 15 кілограмів та великий пакунок памперсів. Благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» організував так званий дитячий день надання гуманітарної допомоги. Цього разу до центру завітали молоді мами дітей віком до 3 років, а також жінки при надії. Ці категорії внутрішньопереміщених осіб особливо важко стояти в черзі, а тому вони отримали можливість скористатися окремо виділеним для них днем. Що кажуть люди про допомогу від благодійників та наскільки їм потрібна така допомога, дізнавались наші кореспонденти. До квітня 2022 року Олена мешкала в Опитному, передмісті багатостраждального Бахмуту. Але російські вторгнення та постійні артилерійські обстріли міста-фортеці таки змусили жінку залишити рідну домівку. Тож разом із сином Тимофієм, якому 2,5 роки, вони переїхали до більш безпечного Кривого Рогу. Сьогодні з синочком жінка прийшла за пакунком гумдопомоги від благодійників з фонду «Карітас». Дізналась через знайомих та через свою зброю. Соцмережі допомагають дуже, і підтримка ця дуже важлива для нас та для наших діток, бо дуже важко цей час. Дуже довго привикали до тиші, дуже лякають звуки вибухів кар'єрів, чесно. І дуже лякає сирена. Дитина боїться досі. За продуктами такими, як макарони, крупи, цукор, борошно, цукерки з печивом та інші, стоїть у черзі пані Ельвіра із старшим сином Ромою. Вони з Херсонщини, але ось вже як 5 місяців нові криворіжці, бо терпіти інтенсивні обстріли рашистів сили не вистачило. Переселенка ділиться, роботу не знайти, а якщо б і була така змога, малих нема на кого залишити. Тож будь-яка допомога від небайдужих, як знахідка. Наразі там дуже плачевна ситуація, обстріли кожен день, і вдень, і вночі. А ми виїхали вже після деокупації, коли почали з лівого берега нас сильно обстрілювати. Будинок постраждав наш трошки, ну, на даний момент ще більше, то довелось виїхати, бо вдома ще один маленький 8 місяців. Дізнались ми з фейсбук-сторінки, знайшли пост, зареєструвались, і от сьогодні вже отримали допомогу, памперси і продукти, то дуже вдячні. Окрім родинного пакунку продуктів вагою в 15 кілограмів, усім нужденним, хто попередньо записався на отримання гуманітарної допомоги, представники фонду «Карітас Кривий Ріг» видали й комплекти памперсів різного розміру, а також м'які іграшки. Благодійний фонд діє при парафіяльному центрі «Рідна хата» в парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. Координатори кажуть, розуміючи, що нинішнім мамам малолітніх дітей і жінкам, що в найближчому майбутньому народять, чергу вистояти важко зі зрозумілих причин, виділили для них окремий день. Видача продуктових наборів – це один із видів нашої проєктної діяльності. І от зараз у нас саме є продуктові набори, і ми можемо їх надати всім потребуючим. Зазвичай ми возимо продукти на Херсонщину, але зараз вирішили роздати їх внутрішньо переміщеним особам, які живуть в Кривому Розі або в Криворізькому районі. Людей було дуже багато, попит був дуже високий. І тому ми вирішили зробити так званий дитячий день для тих пільгових категорій, які, на жаль, не можуть довго стояти в черзі, щоб дочекатися набору. Це ті, у кого маленькі діти до 3 років або вагітні жінки.
Благодійному фонді «Карітас Кривий Ріг» надають допомогу ВПО, які отримали цей статус після 24 лютого 2022 року. Отримати продуктовий набір на родину можуть люди з інвалідністю першої та другої групи, люди старше 60 років, багатодітні сім'ї із трьома та більше неповнолітніми дітьми, самотня мама, тато чи опікун, що проживають разом з дітьми, а також важкохворі люди. Деталі щодо умов отримання помочі ви можете дізнатись в будні дні по номеру телефону, який ви бачите на своїх екранах, та на сторінці фонду в соцмережі. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський. Шкодить чи розважає? В Україні зареєстрували електронну петицію до президента Зеленського з пропозицією заборонити популярну соцмережу TikTok на теренах нашої держави, хоча б на час повномасштабної війни. Пояснюється тим, що через відео можуть поширювати проросійську пропаганду. Звернення вже зібрало 500 підписів, згодних з цим. Та чи допоможе закриття TikTok подолати таку проблему, дізнавалася наша Вікторія Пінчук і в криворіжців, і в експертів. Повітряна тривога, під яку танцюють чинні осі, парова машина та нацвензди та ціла низка інших трендів, які вірусяться на просторах Тік-Току. Свої відео записують люди різних професій, не цураються цього і зірки світового масштабу. Серед рекомендацій стрічки можна побачити наших захисників прямісінько з передової. Один тренд замінюється на інший. Тож чи дійсно Тік-Ток шкодить нам, чи все ж таки несе розважальний характер? TikTok давно вже став популярною платформою, де один за одним йдуть відео на будь-який смак. Котики, подорожі, рецепти, дурні витівки, жартівливі ролики та багато іншого. Для кого це можливість проявити себе, набрати популярність та зібрати цілу аудиторію фоловерів, а нерідко й хейтерів. Але як позитивного на платформі зустрічається достатньо негативного? Так як зараз багато пропаганди йде через відео з TikTok, пропоную закрити його повністю, хоча б на період війни в Україні. Така петиція з'явилася на сайті електронних петицій до президента України минулого тижня. За 4 дні вона набрала більше 7 000 підписів, а от її поява ще як сколихнула інтернет та викликала бурхливі обговорення серед українців. Петиція з'явилася 24 березня. Ініціювала її одна із українок Наталя Карасьова. Для того, щоб її розглянув президент України, потрібно зібрати 25 тисяч голосів. Для цього ще є 89 днів. Але вже видно, що однодумців таки достатньо знайшлося. Розділилися думки щодо такої пропозиції серед опитаних нами криворіжців. Деякі з них чули про петицію ще раніше. Ну, я так думаю, це правильно. Я так думаю, що це правильно, тому що там багато гидоти. Дітям цього не потрібно бачити. Це кожного рішення, що підтримувати. Взагалі не люблю російських блогерів, якщо попадаються, зразу їх блокую. А от більшість молоді проти табу на TikTok. Кажуть, самі здатні контролювати, що дивляться, та вміють розрізняти біле від чорного. Та й пояснюють, обмеження нічого не дадуть, адже люди в нас вигадливі та обідуть, які завгодно заборони. Я сам знімаю TikTok-і. Я сам знімаю TikTok-і. Я думаю, якщо людина бачить в TikTok-ах щось агресивне, то це його проблеми. Люди там просто показують себе. Я рахую, що це маячня якась. Ну, TikTok – це дуже сильна інформаційна платформа, але якщо його заборонять, то я думаю, справлюсь. В цьому немає ніякого сенсу. Взагалі є VPN, є всі обходні шляхи і все, воно буде все одно працювати. Перевага TikTok над іншими соцмережами у гарній картинці, каже психологиня. Багато хто постійно гортає стрічку, адже боїться щось пропустити. До того ж, на багатьох ця мультимедійна платформа діє неначе інша реальність. Набагато краще за ту, в якій людина перебуває зараз. З іншого боку, це можливість доторкнутися до улюблених зірок та повторити відзняті ними відео. Але така мережева любов може бути небезпечною для користувачів, які чутливі до навіювань, та для дітей і підлітків, в яких ще не сформувалася психіка. Є ефект розслаблення, такого відсторонення від реального життя. Ми начебто живемо життя всіх тих людей, яких ми спостерігаємо. А в цьому є позитивний такий ефект, а є також негативний. Тобто ми йдемо від реальності, але не зустрічаємося зі своїми труднощами, проблемами щоденними. Залежність формується поступово. Для нас це непомітно,
Але далі це працює як там алкоголь або наркотики. Також психологиня пояснює таку повальну любов до тіктоку тим, що в соцмережі людям легше отримати той гормон щастя дофамін. А от у звичайному житті для цього потрібно прикласти зусиль. Тож залежним від будь-яких платформ радить полюбити реальне життя та знаходити в ньому різні задоволення. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський. На цьому у мене все. В студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.